Буквально на цих вихідних представниками нашої партії, нашими активістами було зафіксовано в Чернівецькій області, в Житомирській області, ще в ряді областей дуже цікаві такі тілорухи. І в Одеській, так. Там багато ще областей, де було зафіксовано, що представники партії «Батьківщина» різних структурних ланок організовано збирали людей на мітинги під Національний банк, представників профспілок, представників так званих ошуканих вкладників, але... Що значить так званих? Так, я зараз поясню. Вони зіштовхнулися з такою проблемою, що ошукані вкладники, які дійсно були влітку цього року на цих протестних акціях, вони, багато хто взагалі не хоче більше їхати до Києва. І заштовхнулося в цією проблемою, що доводиться знов агітувати за гроші тих самих людей, які стояли на антимайдані, які захищали антимайдан, на яких є кров просто по лікті людей, які вбивали людей на майдані. І цих людей завдяки активістам Народного фронту було локалізовано. І зараз партія «Батьківщина» не знає, яким чином все ж таки збирати цих людей і яким чином, за який кошт, чи то йти в офіси опозиційного блоку, чи йти в офіси інших якихось олігархів, яким чином організовувати цих людей. Безперечно, що є думки, що фракція «Батьківщина» і партія «Батьківщина» до цього причетні. І ми маємо і інформацію від Служби безпеки України, і від наших інсайдерів. Тому, власне, ми зараз повинні готуватися. І те, що зараз стоять на Майдані рамки металошукачів, зараз основна задача Народного фронту, всіх демократичних сил, правоохоронних органів забезпечити в першу чергу безпеку дійсно тих людей, які хочуть відстояти свої інтереси і не допускати жодним чином провокацій, які можуть, я не виключаю цього, можуть відбуватися під час проведення цих протестних акцій. Тепер приходимо до того, чи пов'язані все ж таки такі нюанси, такі події з відставками. Звичайно, що вони можуть бути пов'язані, оскільки... Якщо ми говоримо про пана Саакашвілі, він також, на жаль, своїми вже діями, які відбуваються вже не те, що останній тиждень, а останні півроку, він доводить те, що фактично його вектор дій направлений разом із «Батьківщиною», разом з опозиційним блоком і разом з партією Мураєва і так далі. Оскільки вони направлені на одне – дестабілізація, дострокові вибори і повністю абсолютно розгром нашої держави. А чому ви ставите знак рівності між достроковими виборами і дестабілізацією? Оскільки зараз, я вважаю, і наша фракція це підтримує, немає абсолютно сенсу проводити дострокові вибори, оскільки дострокові вибори приведуть тільки до одного. Це прихід до влади більшої частини проросійськи налаштованих політичних сил, прихід нових сил, які будуть налаштовані зовсім не на європейський вектор. Це будуть і опозиційний блок, і Юлія Тимошенко, яка вже довела свої абсолютно не європейський вектор напрямку своїх дій, і багато інших, які зовсім не будуть конструктивними в цьому парламенті. Маючи зараз російську агресію, ми повинні зараз максимально втримати баланс сил, який є зараз, і не допускати жодної розбалансування в нашій державі і в нашому політикумі.